Сірі степові, карпатські, чорні канадські та білі полярні – ці вовки – перші мешканці аквапарку, що відкрили торік на Міжгірщині. Умови, у яких тварин тримали раніше, залишали бажати кращого. Деяких навіть довелось відгодовувати. Зараз вони набрали вагу та дуже добре себе почувають. А ось цих трьох вовків власник аквапарку знайшов ще зовсім маленькими. Їх маму вбили браконьєри. Зараз їм вже по 8 місяців. Як бачимо, вони зовсім не агресивні і дуже грайливі. Власник аквапарку розповідає, про тварин добре піклуються, а зовсім нещодавно тут з'явились нові мешканці. Тут в одному вольєрі живуть олені, косулі, поні, ослик. Всі разом живуть дружно. Господарем на цій території вважає себе віслюк. Як бачимо, тварини тут дуже привітні. Він залюбки фотографується з відвідувачами, а ще нахабно лізе в камеру, навіть коли інші дають коментарі. Ми побачили, я побачила поні і косенятко. Мені найбільше подобалось поні. А от олені трохи полохливі, до них підхід потрібен особливий. Та найбільшу увагу, мабуть, привертає вольєр з африканськими хижаками. За словами працівників парку, левенята зовсім не агресивні, ведуть себе точнісінько, як коти. Самця назвали Льова, а самку – Лола. Працівників екопарку вони впізнають та залюбки йдуть на руки. Сьогодні буде наш Льовушка. Льова! Я ж не можу, а я залишив. Все вже туди не хоче. Та щойно зі своєї схованки виходять їх смугасті сусіди, працівники екопарку намагаються до кліток не заходити. А ось цей красень виглядає досить грозно. На людей особливої уваги дикі тварини не звертають, а от між собою граються залюбки. Двоє тут тигрят і двоє львят. Тигрятам по 5 місяців, львятам одному 4, іншому 3. Живуть в одному поки що великому общому вольєрі. Десь весною будемо їх розділяти в різні вольєри. Якщо копитні їдять сіно, овес, моркву та яблука, то цим хижакам дають лише молоко та м'ясо, за шмат якого вони готові посваритись. Туристи ж з дикими тваринами із задоволенням фотографуються. Там такі канадські вовки були чорні, то аж трохи страшно. Такі, як зразу по взгляду видно, такі аж це грозні, звісно. Осліки, поні. От, саме більше осліка така задоволена була, побачила. Ще більше була задоволена, ніж вовків, не знаю чого. І полярні вовки, і канадські вовки, і сірий вовк, наш братик. Братик сірий вовк. Молодці, хорошо організували, да, тому хороший. Що дуже познавательно. І видно, що і з животними хорошо ухажують. Наразі екопарк – єдине місце на Закарпатті, де можна побачити таку кількість диких тварин. І за досить короткий час він вже встиг стати ще однією родзинкою Міжгірщини.